73 місце посіла Україна у рейтингу конкурентоспроможності Всесвітнього економічного форуму. Протягом року ми покращили свій показник на 9 позицій. Експерти пояснюють це більш здоровим макроекономічним кліматом в країні, знизилися дефіцит бюджету, інфляція і державний борг до ВВП. Разом із тим, ми і далі відстаємо від Росії, вона 51-ша, і Казахстану 67-й щабель відповідно. Серед факторів, що заважають вести бізнес в Україні, а відтак відкидають нас у конкурентоспроможному середовищі, називають корупцію, податкове адміністрування і неефективний урядовий апарат. Очолює список найбільш конкурентоспроможних країн. Ось вже четвертий рік поспіль – Швейцарія. За нею йдуть Сінгапур і Фінляндія. Загалом у рейтингу вказані 144 країни.